Якими шляхами прийшло християнство на українські землі? Він водрузив хрест і сказав, що тут восіє благодать Божа і мнозі церкви зіждуться. Яку роль у становленні християнства на українських землях відіграла Скіфська єпархія? В числі перших єпархій, які виникають на теренах Малої Азії, які виникають на теренах європейського простору, у ці часи виникає і Скіфська єпархія, за яку всі чомусь забули. Валерій Бебек вирішив дослідити, кому завдячує своїм становленням Руська православна церква. Дивіться у програмі Валерія Бебека «Цивілізація інкогніта». Вітаю вас, шановне товариство. Українська цивілізація, безумовно, цивілізація християнська. Як пов'язані між собою хрест і християнство? Яку роль у становленні Руської православної церкви відіграла Скіфська єпархія? Чому у 1448 році Московська церква пішла в розкол і від'єдналася від Руської православної церкви з центром у Києві? Дивіться далі. Одні з найперших зображень Христа, на думку Валерія Бебека, були знайдені у селі Мізин на Чернігівщині, а також біля містечка Винники поблизу Львова. За свідченням археологів, давні предки українців вже в 10-12 тисячоліттях до нашої ери карбували на кістках мамонта сакральні символи – свастику і меандр. Все це, на думку професора Бебека, дає підстави говорити, що перші контакти людини з Богом відбулися саме на території прадавньої України. Адже навіть трипільці використовували символ Христа задовго до появи християнської релігії. Хрестоподібна форма – це, звичайно, сонце з одного боку означає, символізує, з іншого боку – осязі півмісяці. Тут оцей комплексний символ Христа з півмісяцем. Культ українського бога Сонця Кола, на думку професора, простежується і в зображеннях Ісуса Христа, апостолів та християнських святих. І німб над головою нібито є характерним для дохристиянських вірувань. Наприклад, античний бог Аполлон зображувався з подібним сонячним німбом. В Біблії гора Хорив уособлює, на думку професора, бога Сонця, відомого українцям як Ор, а єгиптянам як Гора. Хрест як один з головних символів християнства затвердили на Нікейському соборі у 325 році нашої ери. В сучасних умовах проблема хрещення Русі України набуває не стільки релігійного, скільки політичного значення. Існує три версії хрещення Русі. Скіфська версія походить від апостола Андрія Первозванного, котрий створив Константинопольський патріархат і хрестив Русь. Версія Нестора Літописця приписується київському князю Володимиру. А московсько-візантійська версія переконує, що Русь хрестив в Херсонесі, нині Севастополь, папа Климент, вигнаний імператором з Константинополя. Існували перекази, що Русь хрестили апостоли Андрій, Петро, Павло та їхній учень Андронік. Проте згодом найбільш популярною стала легенда про хрещення Русі учнем Ісуса Христа Андрієм Первозванним, який начебто був першим покликаний Ісусом до християнства. Київ вже на той час населяла певна громада і були певні люди. І тому передання свідчить, що він водрузив хрест і сказав, що тут восіє благодать Божа і мнозі церкви зіждуться. Напевно, це і найголовніше. І він вважається хрестителем вогненого, благодатного, божественного, скажімо так, вогню і слави. Він хрестив український народ, але хрестив перш за все словом. За переказами, після перебування у Києві апостол Андрій Первозваний начебто пройшов шлях з варягу греки і дійшов до Новгорода. Але ця легенда, створена богословами Московської православної церкви, на думку Валерія Бебека, є абсолютно необґрунтованою. Про Новгород, якщо йдеться, то Чернігівську землю. Швидше, оскільки Новгорода як такого тоді ще і не було. Хоча ми, християни, повинні радуватися, якщо навіть і там би був, але обов'язково би залишились якісь
літописні свідчення, які чітко свідчили про таке передання. Християнський письменник 3-го століття Оріген склав легенду про те, як 12 апостолів кинули жереб. Куди їм слід нести Слово Боже? Апостолу Петру дістався Рим, Матвію – Палестина, Марку – Єгипет, Іоанну – Мала Азія, Фомі – Парфія. Андрію Первозванному дісталися Скіфія і Фракія. Дослідник Огієнко так описує цю ситуацію, що Андрій Первозваний, скоріш за все, дійсно знаходився на території сучасної України. Але мова йде про Північне Причорномор'я. Торгові контакти між дослов'янським усім населенням, протославянським і греками були досить тісні. Отже, історичних джерел про перебування Андрія Первозваного в тогочасній Україні ми не маємо. Проте відомо, що ще з античних часів на території сучасної України існувала скіфська єпархія. Так от, в числі перших єпархій, які виникають на теренах Малої Азії, які виникають на теренах європейського простору, у ці часи виникає і скіфська єпархія, за яку всі чомусь забули. Притом створення скіфської єпархії в 2 столітті підтверджується в першу чергу грецькими джерелами, які дійшли до нашого дня. А це значить, що початки церковного будівництва на давніх українських землях – це є 2 століття. Ще навіть не існує помісної Константинопольської церкви. По суті, перша помісна християнська церква формується у Великій Романії після Нікейського Вселенського собору у 325 році, коли було затверджено канонічний текст Біблії і символи християнської віри. Коли постає з волі Римської імперії, її східної частини, перша помісна православна церква, або просто перша помісна церква, це ми маємо початок 4 століття в Константинополі. І якщо прив'язуватися до цього церковного будівництва, то на теренах історичної Русі України офіційно церковна структура під назвою, звертаю увагу, Руська церква з центром митрополії у Києві створюється в часи правління блаженного князя Київського Оскольда та Константинопольського патріарха Фотія. І це відбувається в проміжку 860-862 року. До речі, канонічна Біблія та інші документи Нікейського Вселенського собору опосередковано свідчать про те, що християнство на теренах Русі України мало свої церковні структури задовго до 9 століття, коли київський князь Володимир хрестив Русь. Тобто на сьогоднішній день ми можемо говорити, що початки християнізації України сягають давньої сивини Скіфії і нараховують більше ніж 1960-70 років. Християнство на наших теренах десь 1500 років утверджувалося. На державному рівні першу спробу утвердити християнство зробив Оскольд, так вважається. Ну, там була досить довга боротьба між язичницькою партією і християнською. І зрештою Володимир Великий, він дійсно остаточно вже впровадив його на державному рівні, після цього воно не відмінялося. Між тим, московські богослови і політики продовжують наполягати, що колискою християнства на Русі було місто Херсонес, нинішній Севастополь. Саме туди у 94-му році нашої ери, мовляв, був відправлений у заслання святий Климент, що займав посаду римського папи. Климент, його з західних частин, з Західної Римської імперії, його заслали в Херсонес. Всіх християн туди засилали. Тобто говорити про те, що він помер десь між 99-м і 103-м роком. Тобто на той час це ще не була навіть державна релігія в Римській імперії християнства. Тому говорити про те, що Климент заснував, да, тут християнство, це передчасно. Папа Мартин І, який був відправлений у заслання у Херсонес у 7 столітті нашої ери, писав через 600 років після появи там святого Климента. Мешканці цієї країни – всі язичники. Вони не проявляють щонайменшої любові до ближнього, якою зазвичай визначається людська природа і у самих варварів. А археологи датують найстаріші християнські надгробні пам'ятки в українському Херсонесі лише 4-5 століттям нашої ери. У 15 столітті Москва поступово перетворюється з улусу Золотої Орди на васальне московське князівство. Це стає причиною новомосковського церковного сепаратизму.
У 1448 році Московська церква іде в розкол, відокремлюється від Київської митрополії. А з 1654 року розпочинається Переяславська окупація України російськими військами. Формування московської державності на базі заштатного улусу Золотої Орди не могло не вплинути на церковне будівництво в Московському князівстві. Його керманичі, прагнучи зміцнити свою владу, намагалися створити свою церкву, яка не була б підпорядкована Київській митрополії. У 1448 році Московська церква відкололася від Української церкви, від первинної назви Руська церква, центром митрополії в Києві. Так би мовити, як це прийнято говорити, пішла в розкол. Але це не зовсім так треба трактувати, бо Москва потрошку починає, князівство московське, починає набирати обертів і окресностей державності, і Московська церква хоче мати свою помісну церкву. І вона визнана буде Константинопольським патріархатом тільки через 141 рік. Таким чином, Московська церква протягом 141 року була невизнаною і неканонічною. Аж поки у 1686 році російські царі не добилися у Вселенського патріарха Константинопольського підпорядкування Української православної церкви Московському патріархату. І що цікаво, що до цього часу Константинопольська церква не визнає законним приєднання Київської митрополії до Московського патріархату. І особливо це було підкреслено в 1924 році, коли Константинопольський патріарх надавав автокефалію Польській церкві. Петро І змінив назву Московського царства на Російську імперію. Зрозуміло, що незалежна українська церква в цих умовах була б на заваді імперського будівництва, тому її ліквідували. Тому, коли ми сьогодні говоримо про те, чи має право на своє існування українська церква, однозначно, що має. Вона має право на це по апостольській лінії від Андрія Первозваного, про перших церковних кроках будівництва, це від Київської єпархії, від моменту заснування в лоні помісності Руської церкви 860-62 року за блаженного князя Київського. Замість патріархату було засновано синод, який контролювався чиновником, призначеним російським імператором. Якби в Україні була одна церква помісна, незалежна від Московського патріархату, то не було б ні Криму. Тобто події, які відбулися в Криму, коли тимчасово Росія відібрала Крим, ні подій би на Донбасі. Чому не було б? А тому що єдина церква виховала б населення цих регіонів у вірності своєму народу, своїй державі. Перша помісна християнська церква виникає на теренах Римської імперії з політичної волі держави. Остання визнає її право на церковне майно, легалізує її діяльність і довіряє важливу соціальну функцію з формування суспільної свідомості з точки зору ідеології державного будівництва. На думку професора Валерія Бебика, окрім спасіння душі, така соціальна роль церкви в суспільному житті є виправданою і достатньо ефективною. Успіху в державному будівництві можна досягти лише за умови формування єдиної національної церкви. Українська православна церква була сформована на основі Київської єпархії і Київської митрополії. І тому нам не потрібно очікувати визнання з боку Константинополя, Риму чи Москви. Україна має створити Вселенську українську церкву і визнати її на державному рівні. Слава Україні!